якщо до вас прийде військовий, наприклад, і в нього почнеться панічна атака в вашому кабінеті, якщо прийде ветеран, в нього почнеться психомоторне збудження, що ви будете з ним робити? Я не кажу про агресію, не кажу про зброю. І питання ці, як ви думаєте, які відповіді? А ми не знаємо, що робити. Тому нам треба, я підтримую пана В'ячеслава про те, що нам треба масштабуватися. І цей масштаб має бути на всіх рівнях. І ми сьогодні маємо готувати суспільство до повернення ветеранів. Тому що це дуже важливий аспект. Якщо, наприклад, друзі, візьмемо сім'ю, родину, мама в магазин зайшла з дитиною, і дитина хоче іграшку, мама купує іграшку. Відкриває той, наприклад, літачок, а він так? А попереду стоїть ветеран. Чи може це бути небезпечно? Тому що в нього може повернутися флешбек. Тому моє переконання сьогодні, ми маємо готуватися. Ми маємо готуватися знизу до верху. Ми маємо сьогодні готувати наших педагогів, наших психологів, наших